доброго дня. Рахуйте. 4-5 секунд. Сканування закордонного паспорту на пункті пропуску, печатка та повернення документів. Вся процедура займає з півхвилини. Раніше паспортні дані вбивалися вручну у комп'ютер. Відтепер набуло чинності нове правило. Для перетину кордону з Російською Федерацією необхідний закордонний паспорт. На даний час всі громадяни, які слідують на виїзд, повинні мати для перетину державного кордону паспорт України для виїзду за кордон. Громадяни, які раніше виїжджали до Російської Федерації, мають змогу вернутися ще по паспорту громадянина України та діти по свідоцтву про народження. Винятків не існує. Щодня кордон з Росією у Оптівці перетинають у середньому 4 тисячі українців. Прикордонники кажуть, закордонний паспорт допоможе запобігти використанню підробних внутрішніх документів. Зокрема, великому ризику піддаються свідоцтва про народження дітей. До нововведення українці здебільшого ставляться з розумінням та навіть схвалюють такий крок. Весь світ так кордон перетинає. Це не нове в Україні. Це запоздале старе. Чесно говоря, мені як-то, що з внутрішнім паспортом, що з заграничним, нормальна європейська практика. Абсолютно. А воно пришвидшує кордон? Да. Так. Намного, да. Прохождення паспортного контролю гораздо швидше проходить. Натомість на тимчасово окуповані території потрапити можна поки що за внутрішнім паспортом. Нині тут, на кордоні, з'явилася ще одна новація. Через поширення коронавірусу істотно посилено медичний контроль. Всім без винятку вимірюють температуру ось такими дистанційними термометрами. Ми його включаємо, вибираємо, нажимаємо, натискаємо кнопку до обличчя, притискаємо до голови пасажира або водія, там 3 секунди, вимірюється температура і все, показує, скільки він має зараз температуру свою. Якщо у людини температура вище 38 градусів, її відправляють у санітарну зону, де додатковий огляд проведе лікар-епідеміолог. А ми вже приймаємо рішення либо об ізоляції больного в санітарно-карантинний пункт, який ось тут знаходиться, а последствия визиваємо врачей-інфекціоністів, скорую, ну там своя схема. Ну і а далі вже йде ізоляція больного, якщо підтвердження лабораторне. Втім, тест-системи для виявлення коронавірусу на Гоптівці ще й досі немає. Тож хворим, температура яких здавалася фахівцям підозрілою, поставили діагноз ГРВІ та отит. Аліса Буваш, агентство телевидения «Новости».